Лухина – одна з найбільш корисних та рідкісних ягід, доступних в Україні. Найактивніший її продаж збігається з часом збирання врожаю. У літні місяці лухина на нашому ринку найсвіжіша з найкращим ароматом. Щоб цього досягти, за словами агрономів, необхідно починати працювати з рослинами ще взимку. Саме тому обрізка кущів – це одна з найважливіших агротехнічних операцій на насадженнях лухини. Ми під час обрізки проводимо, перше – це санітарна обрізка, це ми видаляємо, там, наприклад, пошкоджені гілки. Тим же самим люди, коли проводять обрізку, ми нормалізуємо на майбутнє врожай, щоб його було, щоб ягода, щоб не було дуже багато мілкої ягоди, щоб вона підходила по нашим стандартам і вимогам до наших споживачів. Пан Борис уже шостий рік працює агрономом на господарстві Blueberry. Тут у селі Великі Лучки лохину вирощують на плантацію площею 120 гектарів. І догляд за нею, каже агроном, не припиняється жодного дня. Головне, щоб, як вам вже казали, щоб агрономи не заспали на полю. А ми цієї весни, мабуть, 12 ночей ночували повністю на полі. Тому що вночі ми, коли бачили, що вже температура падає ниже критичної точки, ми способом задимління поля ми спасали кущі. Окрім цього, ще плануємо, як ви тут можете бачити, укладати агроволокно у рядочках, щоб запобігти швидкому і небажаному для нас росту бур'янів у саджанцях. Також, за словами представників товариства, завдяки плантаціям лохини місцеві жителі забезпечені робочими місцями упродовж майже усього року. Тут для них створили комфортні умови, забезпечили спецодягом, їжею, гарячим чаєм та гідною оплатою праці. Саме найбільша кількість людей нас збільшується під час збору ягоди. Це ближайші 5 сел, які знаходяться в межах села Великі Лучки, ми забезпечуємо роботою. Підвозимо їх на поле автобусами, забезпечуємо їх, такими, кажуть, невеличкими обідами, водою, ну, плюс заробітною платою, відповідно до того, скільки вони заробили за цей час. Ми підготували для них, для обрізки, спеціальний вагончик, щоб вони могли там відпочити, погрітися, спокійно пообідати. І стараємося, коли погана погода, довозити їх зранку і з вечором на роботу і з роботи, щоб людям було зручно, комфортно, щоб приїхали і могли ефективно працювати. За словами агронома, уже зараз можна визначити, який урожай слід очікувати влітку. Однак, аби все склалося успішно, рослина ще повинна витримати зимові холоди та, найголовніше, весняні заморозки.